Українська традиція каже, що священників запрошують, щоб вони приходили до домівки, щоб все-таки ці певні якісь непорозуміння чи негаразди, які, може, були в цьому домі, щоб їх позбутися. І, знову ж таки, це все є на рівні віри. Священник приходить священною водою і, виконуючи певні чини молитви, він освячує хату і вважається, що таким чином злого виганяється з цієї оселі.